справедливо, і ми вимагаємо виправити цю ситуацію. Окремо хотів би сказати наші вимоги до бюджету, що стосується енергомодернізації. Це ключове питання для того, щоб знизити вартість тарифів на житлово-комунальні послуги. Тому що, наприклад, до другого читання підготовленому проєкті бюджету збільшено суму субсидій на тарифи по комуналці до 70 мільярдів гривень. Натомість не збільшуються видатки на модернізацію, на заміну вікон, дверей, котелень, для того, щоб зменшити енергозатратність, зменшити витрати людей на комунальні тарифи. Ми добиваємося, щоб як мінімум 10% від суми на субсидії йшло на енергомодернізацію, щоб людям міняли вікна, двері, котли, теплотраси, котельні, для того, щоб менше платити тарифи. Ключове також завдання – це збільшення видобутку власного газу, енергонезалежність, щоб ми не купували газ, вугілля, електрику за кордоном, а щоб ми виробляли в Україні електрику свою, більше видобували вугілля, більше видобували газу. Енергонезалежність країни – це питання національної безпеки. Тому ми наполягаємо на тому, щоб знизити рентну плату на видобуток із надр. Сьогодні 29%. Ми пропонуємо встановити для скважин до 5 тисяч метрів глибиною 12%, а вище 5 тисяч метрів глибиною 6%. Тобто, оскільки це величезні інвестиції треба, для того, щоб зацікавити інвестора, для того, щоб створити сприятливий інвест-клімат, ми пропонуємо на нові скважини, газові скважини глибиною більше 5 кілометрів встановити рентну ставку 6% замість нинішніх 28%. Ми таким чином заохочуємо інвестиції, і це дасть можливість. Сьогодні Україна видобуває 20 мільярдів кубів газу, купує ще 25 мільярдів. Я абсолютно переконаний, якщо будуть підтримані наші ініціативи і рентна плата буде встановлена на нові скважини на рівні 6%, ми зможемо вдвічі збільшити видобуток газу і за 5 років відмовиться взагалі від купівлі імпортного газу. Те саме стосується вугілля. У цьому році 16 мільйонів тонн вугілля купили за кордоном. Більше 2 мільярдів доларів потратили на імпортне вугілля. Я хочу, щоб ми купували наше вугілля. Для цього треба інвестувати у видобуток, у робочі місця українських шахтарів і щоб податки залишались в українському бюджеті. Окремо питання – це відновлення тваринництва на селі. Сьогодні корів немає. Ми пропонуємо стимули податкові, державні дотації для того, щоб підтримувати фермерів малих, для того, щоб підтримувати одноосібників і щоб люди були заохочені тримати корів. Тому що сьогодні ціни на молоко немає, люди вирізають корів. Ми пропонуємо державні дотації, мінімум 5 тисяч гривень на корову, для того, щоб була можливість вигідно тримати корів. І останнє, про що я хотів би сказати, можливо, це цікаве значно меншу кількість людей, але все ж тим не менше. Значить, ключове вимога, яка вже наша задоволена на податковому комітеті, це розстрочка на виплату ПДВ на нове технологічне обладнання. Чому ми так ретельно, як леви, билися за те, щоб скасувати сплату ПДВ? Тому що зношені всі основні фонди, коштів на модернізацію немає, можливості брати дешеві кредити немає, і через це у нас величезна енергозатратність. Ми стаємо неконкурентоздатними. Замість того, щоб людям підвищувати зарплати, власники підприємства мають платити за енергоносії. Ми пропонуємо масштабну модернізацію основних фондів, розстрочка на 2 роки імпортного ПДВ, скасування імпортного мита. Це дасть можливість мінімум на 30% здешевити вартість нового технологічного обладнання і оновлювати основні фонди, знижувати енергозатратність, збільшувати продуктивність праці, зменшувати собі вартість продукції і збільшувати зарплати людей, наших людей, чого я хочу. Ключове, що сьогодні буде голосуватися в парламенті, ми добилися, хоча лобісти, як сказати, ви знаєте, я люблю красне слівце, але я шукаю таке нематірне красне слівце щодо тих, хто перешкоджає нам прийняті закону «Купуй українське, плати українцям». Ми місяць не могли зареєструвати цей закон, тепер ми не могли добитися його з кров'ю, довелося вибивати, виривати, вигризати. Можливо, щоб в парламенті було розглянуто наш закон «Купуй українське, плати українцям». Немає перешкод, які не може здолати Ляшко і моя команда. Після обіду, після 16-ї години парламент розглядатиме історичний законопроект «Купуй українське, плати українцям». Цей законопроект – це як реактивний двигун для нашої вітчизняної економіки. Я їм ставлю пістоля в одне місце всім, хто заважає розвиватися нашій економіці, створювати робочі місця українцям, платити зарплату українцям, купувати українську продукцію. Вставлю, проверну і скажу, що так було.
належить. А ви сказали на початку, що зараз тривають консультації, ділять бюджет. Хто що хоче собі з цього бюджету, хто що ділить? Багато що хочуть. Їхні корупційні схеми мене не цікавлять. Я сказав, чого ми хочемо. Ми хочемо, щоб бюджет працював на українців. Ми хочемо, щоб національний виробник мав підтримку і розвиток у різній країні. Ми хочемо, щоб українці мали роботу і зарплату. Я, до речі, я думаю, унікальний народний депутат, тому що я прийшов до прем'єр-міністра і сказав, ви кажете, у вас немає коштів у державному бюджеті, я знаю, де взяти. Ми запропонували поправку, орендна плата за користування Фірташом, Льовочкіним і Бойком, яким належать облгази, за користування газорозподільчими мережами. Доходи державного бюджету 1,5 мільярда гривень можуть бути. Я запропонував цю поправку, якщо вона буде врахована, додатково від експлуатації газорозподільчих мереж бюджет отримає 1,5 мільярда гривень. Сьогодні ці мережі Фірташ, Льовочкін і Бойко експлуатують безплатно, гроші кладуть оці мільярди у власний рахунок і виставляють рахунки українцям. Я хочу, щоб ці гроші йшли до державного бюджету. І ми будемо добиватися, щоб ця поправка була розглянута і щоб кошти від експлуатації газорозподільчих мереж, які є державними, які побудовані за рахунок людей, за рахунок коштів державного бюджету, сьогодні безплатно користуються олігархи. Чому олігархи за рахунок українців повинні набивати собі кишені? Неправильно. Тому я добиваю, щоб ці 1,5 як мінімум мільярди гривень пішли до державного бюджету, а звідти на підвищення зарплат, пенсій, на соціальні питання.